Привіт! Сьогодні поговоримо про останній блекаут, який нещодавно стався у нашій енергосистемі. Якщо хтось не знав, це, до речі, перший блекаут у нашій історії. Але є така думка, що точно не останній, принаймні на всю зиму так точно. Сьогодні розберемо, як так сталося, куди влучили росіяни, що сталася ось така подія, яка занурила нас усіх у пітьму, там, на добу, когось більше, когось менше, але сам факт. В якому стані наші атомні електростанції, тому що вони відключались, розкажу, чи хотіли влучити в них росіяни, чи не хотіли. І, власне, прогнози на цю зиму, яка точно буде найскладніша, прогнози, якою вона буде, і поради, як нам цю зиму пройти. Поїхали! Крайній масовий ракетний удар по нашій енергосистемі призвів до того, що всі атомні електростанції були змушені зупинитись. Це якщо що вперше. Ракетні обстріли росіян призвели до критичного падіння частоти в енергосистемі, через що вперше були зупинені всі атомні енергоблоки країни. Рівненська, Хмельницька та Південноукраїнська АЕС. Запорізька була зупинена раніше через захоплення російськими терористами. Але от саме по цим атомним електростанціям росіяни не наводили ракети, тобто ці АЕСки не були кінцевою метою російських ракет. Питання, чи колись будуть, воно доволі риторичне, але я сподіваюся, що вони не будуть цього робити. То куди ж хотіли влучити росіяни? Відповідаю, ціллю їхньої атаки були високовольтні лінії, трансформатори та підстанції. Це такі штуки, які і з'єднують нашу енергосистему у єдине кільце. І завдяки цьому, якщо генерація, наприклад, на Харківщині не може забезпечити місто та область електроенергією, генерація з сусідніх областей допомагає їй у цьому. Після того, як ці підстанції були знищені та пошкоджені, наша енергосистема ніби розірвалась на багато острівців. І ці атомні електростанції більше не могли отримувати електроенергії для своєї роботи. Система розділилась на острівці. Через руйнування всі атомні електростанції одночасно втратили зовнішні джерела електроенергії. На АЕС працював захист, і вони, висловлюючись мовою енергетиків, сіли на нуль. Також ракети поцілили у ТЕЦки та ТЕСки. Вони також беруть участь у виробленні електроенергії, а також забезпечують людей теплом. Коли атаки росіян закінчились, фахівці Укренерго почали зшивати енергосистему і повертати електроенергію людям. Для того, щоб відновити все це, зазвичай потрібно 1-3 дні. Іноді енергетикам потрібно більше часу. За словами президента Енергоатома Петра Котіна, всі на АЕСках відпрацювали просто на тверду п'ятірку, всі красунчики і зміни, які приймали рішення на місцях на цих атомних електростанціях, вони це робили самостійно, наскільки я розумію, вони все зробили правильно і абсолютно вірно повиключали атомні електростанції і перевели їх на дизель-генератори, які дозволяють підтримувати безпечну роботу атомних електростанцій в умовах відсутності зовнішнього електропостачання. Скільки часу АЕС може працювати без зовнішнього живлення? Робота на дизель-генераторах – це вимушений крок. Він застосовується у разі ремонтних робіт, аварійних ситуацій на кшталт тієї, яка сталася у середу, чи інцидентів, які постійно відбуваються на окупованій Запорізькій атомній електростанції. Але тут питання, скільки саме атомні електростанції можуть працювати, суто на цих дизельних генераторах. Наприклад, різні фахівці з ядерної безпеки стверджують, що десь до 10 днів за різними нормами безпеки. Але у разі необхідності їх можна використовувати довше. Звичайно, що головне – вчасно підвозити обсяги пального. А за цей час енергетики мають відновити зовнішнє електропостачання. Чи можлива ядерна катастрофа через такі інциденти на АЕС? Звичайно. За словами Котіна, повторні зупинки блоків у разі нових російських атак можуть завдати значної шкоди і суттєво вплинути на енергопостачання України та ядерну безпеку.
Про небезпеку попереджає і директор МАГАТЕ пан Гросі. Повна та одночасна втрата зовнішніх джерел електроенергії для українських АЕС свідчить про те, що ситуація з ядерною безпекою в країні стає все більш хиткою, складною та потенційно небезпечною. Якщо у вас 3 АЕС без стороннього електропостачання і ви не можете їх перезапустити, бо мережа не працює, це схоже на 3 величезні бомби уповільненої дії. Тобто, як ви зрозуміли, однозначної відповіді на питання, чи варто нам боятись очікувати нового Чорнобиля або Фукусіми, дуже складно на це питання відповісти. Наші енергетики, особливо на атомних електростанціях, в цей раз показали, що вони великі професіонали і їх недаремно готують до цього там 8 чи навіть 10 років перед тим, як повноцінно заступати на зміну або там чимось керувати. Вони молодці, я впевнений, що вони зможуть з усім впоратися, але не можна виключати фактор ядерного тероризму РФ на Запорізькій атомній електростанції. Це точно найбільше джерело ядерної небезпеки. Насправді все не дуже весело, оскільки в Україні не залишилось жодної теплоелектростанції чи гідроелектростанції, по якій досі не прилітали російські ракети. Усі великі електростанції, окрім цих 3 атомних електростанцій, вони вже зазнавали російських ракетних ударів. Деякі ушкоджені електростанції, звичайно, можуть працювати та виготовляти електроенергію, але ми всі розуміємо, що цей обсяг буде вкрай обмежений. Також відомо, що обстріляно всі важливі підстанції, які беруть участь, як я вже розповідав, у з'єднанні нашої енергосистеми. А деякі з них, це мова про підстанції, з 10 жовтня, зазнали до 8 ракетних ударів. І все це у підсумку показує цю доволі сумну картину із нашою енергетикою. Масштаб руйнувань колосальний. Географія так охоплює всю територію України. Також ми втратили декілька важливих електростанцій на тимчасово окупованих територіях. Передусім це Запорізька АЕС, також окуповані Луганська, Волгірська, Запорізька ТЕС та Каховська ГЕС. А з 19 листопада в Україні діють планові графіки відключень. Зараз в мережі все більш-менш стабільно, але поки що наша власна генерація через всі ці руйнування не може забезпечити необхідний обсяг електроенергії. Тому ми змушені економити та відключати споживачів. Українська генерація сьогодні не може виробити достатньо електроенергії. Мета графіків відключення – зберігти баланс між виробництвом і споживанням електроенергії. Порушення балансу призведе до колапсу енергосистеми. Чи можливі нові атаки? Так, про це навіть говорить президент Володимир Зеленський. Ми розуміємо, що терористи готують нові удари. Ми це точно знаємо. Поки в них є ракети, вони не заспокояться. Тиждень, що починається, може бути таким же складним, як і минулий. Наші сили оборони готуються. Усі сценарії опрацьовуємо, у тому числі з нашими партнерами. Тобто країна знову може сидіти кілька днів без світла? Так. Причому навіть не кілька днів, а можливо навіть більше. Тому що після кожної нової масової ракетної атаки, а так чи інакше, якими б богами війни не були б наші ППОшники, але деякі ракети, тим не менше, долітають. І мені здається, як назло, вони влучають саме у такі вкрай важливі об'єкти для нашої енергосистеми. Так от, кожний такий ракетний обстріл виводить з ладу певну кількість нашої енергосистеми, і її треба відновлювати. А відновлювати не так то і просто, тому що це мова йде про дороге обладнання, яке треба завозити з-за кордону. Тому що, мені здається, наші запаси внутрішні, вони вже вичерпались. Попри те, що там Укренерго до Великої війни, воно нібито казало, що накопичило величезні склади цих різних генераторів, трансформаторів, якими ми, власне, і ремонтуємо нашу енергосистему, мені здається, що вони вже закінчуються, і ми змушені просити допомогу з-за кордону. До речі, ця допомога з-за кордону, вона є. Про це говорять офіційно в Укренерго і кажуть, що основні країни-виробники цих трансформаторів – це Іспанія, Бельгія, Південна Корея, Японія, Індія, Китай. І нібито ці країни вже якось поступово допомагають. Але і тут не без складнощів.
Складність завдання в тому, щоб знайти такі трансформатори, які нам підходять і можуть одразу працювати. В Україні інший час напруги, ніж у країнах ЄС. Клас напруги в наших магістральних мережах 750 і 330 кВт, а в Європі 400 і 220. І ось вам трошки офіційної інформації від Укренерго щодо всіх цих моментів. У разі відсутності нових атак, але нам відомо, що вони будуть, але тим не менше, ситуація в енергетиці буде стабільною, а відключення плановими і не перевищуватимуть 4 години на добу. Але у разі повторних атак ми маємо бути готові до більш тривалих обмежень. Бачите, нас вже офіційно про це попереджають. Після атаки 15 листопада такі відключення в деяких регіонах тривали більше доби. Ну, що я, власне, вам і казав, треба готуватись. І ось цей момент, блекаут, про який я говорив на початку відео, чи можливий він, питання. В Укренерго говорить, що імовірність блекаута залежить від багатьох факторів характеру і масштабу ушкоджень, які отримує енергосистема під час наступної ракетної атаки. Також залежить від ефективності ППО, наскільки ми бачимо, що вона постійно зростає, ми збиваємо все більше і більше російських ракет, але поки що не 100, ми йдемо до цього. Ну і від рівня споживання, про що я говорив, від нас з вами, коли влада нас закликає економити електроенергію, її треба економити, щоб не було масштабного блекауту по всій країні. До речі, як економити електроенергію, я вже розповідав, ось тут буде посилання. Наслідки від блекауту вже, мені здається, закладені у назві цього процесу. Тобто, коли зникає електрика, зазвичай що зникає? Інтернет, тому що вежі та зв'язок живиться від електрики та не може постійно працювати на генераторах. Що ще? Вода зникає, тому що насоси працюють на електриці. І тепло, як не дивно, теж зникає. Теплоелектроцентралі, які і виготовляють це тепло, і постачають його в оселі українцям, в них також зазвичай стріляють, коли обстрілюють нашу енергосистему, і вони якийсь час не в змозі працювати. І якщо блекаути будуть відбуватись, ну якщо там не кожен день, то хоча б там кожен тиждень, то це все буде дуже дорого. І все це призведе до того, що бензин істотно подорожчає. В цьому розділі я пропоную розповісти, як магазини готуються до блекаутів, як банки до них готуються і що там буде спальним. Отже, якщо говорити про роздрібні мережі, вони кажуть офіційно, що вони там готуються до можливих блекаутів, закуповують генератори і взагалі вони великі молодці, все буде добре. Отже, найбільший ретейлер країни АТБ вже закупив 87 стаціонарних дизельних генераторів, а також замовив на 400 мільйонів гривень ще 721 такий генератор. Але справа в тому, що у АТБ десь 1000 закладів, ну не закладів, магазинів. І ось зараз вони забезпечені лише там 87 генераторів, ще 700 в дорозі. Ну, зрозуміло, що якщо там завтра станеться блекаут, то у АТБ буде працювати не більше 10% їх магазинів. Як, власне, і сталося у цей попередній раз, коли був блекаут. Так само працюють мережі Varus, Ашан та Ультрамаркет. Фозі замовив 130 генераторів, а Retail Group, який управляє мережами Велнер, збирається до 5 грудня обладнати всі свої 6 десятків торгівельних точок резервними джерелами живлення. Чи подорожчає бензин на тлі всіх цих подій? Мені здається, що очевидно так. Про це, наприклад, нещодавно заявив власник найбільшої мережі АЗС в Україні. Ось журналіст його питає, чи зміниться вартість палива в таких умовах? Звичайно, це вплине на вартість. У нас є різні генератори 50 кВт і 100 кВт. Вони достатньо багато споживають палива. Тобто мережі АЗС будуть забезпечувати свої точки генераторами, щоб було світло, щоб була вода, щоб все було цивільно і все працювало, щоб ви могли випити каву та з'їсти хот-дог. Ось, але це коштує великих коштів. І через це, власне, будуть збільшувати вартість бензину. І наступне питання в нього запитують. Наскільки зросте ціна бензину? Буде залежати, скільки та заправка буде продавати, чи будуть їздити люди, бо хороша реалізація – це не дуже вплине на ціни. Інша справа, якщо маленька, об'єкт все одно має працювати. Ось так.
Тобто підняття цін на бензин неминуче. Окрім базових та, мені здається, очевидних для всіх речей, що треба купити, там свічки, ліхтарі, теплий одяг, утеплити якось своє помешкання, також, звичайно, з очевидного, так би мовити, треба подумати про інтернет та про електрику. Економічна правда вже писала, як обирати генератори, як навіть їх купити дешевше, як обирати павербанки та які рішення дозволять залишитись онлайн навіть без доступу до електроенергії. Посилання на всі ці тексти, щоб їх не переповідати вам тут, я обов'язково залишу у коментарях. Але поки що ми не відповідали на питання, а що ж бути з грошима? Тому що у багатьох магазинах, там де немає генераторів, відповідно, немає і, ну якщо вони вирішили працювати все ж таки, немає і можливості заплатити карткою або там через телефон. Це для нас, молодих та сучасних українців, не дуже-то і зручно. Тож питання, де взяти готівку під час блекауту? Пояснюю, її можна взяти у відділеннях певних банків, які під час цього блекауту працюють. Вони для цього підготовлені і вони знають, що вони мають вам видати цю готівку. Як за потреби знайти банк, що працює? Банки налаштували роботу окремих важливих відділень в умовах відсутності світла. Інформація про відділення, що працюють, розміщують на сайтах та у соціальних мережах. А також перелік може надати підтримка чи кол-центр банку. У разі майбутньої раптової відсутності зв'язку можна поцікавитись про це завчасно або ж скористуватись інформацією НБУ. Регулятор опублікував мапу з понад 750 безперебійно працюючих відділень системно важливих банків і документ з переліком по всій Україні, який можна завчасно зберегти. Це все, що хотів розповісти з цієї теми. Підписуйтесь на YouTube-канал «Економічної правди», ставте лайки, пишіть коментарі, залишайтесь з нами.